А який це танк? Т-72. А ви знаєте, як він тут опинився? Ну так, да, як підари їхали, ми підбили його. Чогось протитанкового? Артилерія, по-моєму, спрацювала. Орбіта, орбіта, небі ворожа в тві. Небі ворожа в тві. Уходимо. Це на землі так стоїть. Ну, а це ще наша, так, посадка? 250 метрів, 300. Там вже, виходить, їхня позиція. Під нас. Ви їх чуєте, так? Ну, як голосно балакать, то чуть. І вітер, тим більше, як до нас, то їх дуже добре чуть. Що говорять? По-разному, матюхаються в основному. Це від дронів, да, захист? Да, був у нас такий случай недавно, що прилетів дрон, хорошо, що він просто не залетів сюди. Дрон камікадзе. Він у нас тут приземлився якраз на мішках. Застряв. Ну, зацепився за цей, за сітку і отут упав, що він не зірвався. То ми його підірвали. Була навіть, скажу чесно, така ситуація, що дроном хлопці приносили лікарство. Вони ну, не могли йти. Ми, серйозно, дроном скидували пацанові цей. Скидами. Грілки кидали. Да? Були такі ситуації теж. Ну, типу, це без жартів. Бо машина не могла доїхати. То ви всі тут на цій позиції рік? Хто рік, хто півтора. Хтось півтора, хтось два, та з самого початку, хтось і більше. І як оце воно в окопах стільки? А ви сидите, бачите? Вроді би непогано. Зараз потепліє, лопата в руки. Так співаєш в Стефанію, як має бути. О, під Стефанію добре копається. Іноді провірити, щоб вони теж не розслаблялися. Закидати їх трошки вогами. Ну а що, ну, потрібно, щоб, ну, відтворці. Знали, що тут є хтось, ні? Угу. Потім ответку отримаємо за то. Ну, чекай. То вже потім. Чи ні? Були спроби. Пробували. Ну, відбили. Давали їм відпір. Що вони по кілька людей виходять, так? Чи як? Ну, та групами. Групами. Виходять 5-6 чоловік. Лізуть полегенько сюди, підлазили. Нічого. Трохи ж було перестріл, кількість гранат і тому подібне. Нічого. Потім тікали назад. Це позиції, де влітку минулого року розгортався контрнаступ. Сьогодні тут українські військові, як і на всій лінії фронту, фактично в обороні. І, в принципі, це показово, мені здається, говорить про те, що зараз відбувається на лінії фронту. Сьогодні ми на позиціях військових окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Вони заходили сюди в оборону, стоять тут понад рік, і деякі позиції звільняли. Ви могли бачити наші репортажі минулого року з цих позицій недалеко. З сусідніх сіл, з Урожайного, Макарівки, Благодатного. Ми були тут, коли їх безпосередньо звільняли, а сьогодні нам стало цікаво, власне, що відбувається тут уже через тривалий час після контрнаступу. Це підерська позиція. Це також. Ми приїхали, щоб ви розуміли, коли ми сюди зайшли, це було, коротше, тут оці норки. Що тут сумер осипалося, ми тут ночували в оцих норках. Тут вода заливала і так далі. Тепер тут от, я в оцій норі спав. Ну, закопалося, тому що тут було пару нор і куча мусору, і пару трупів, і все. Типа, і закопалося, ну, і потроху вкопуємося, наскільки це можливо, тому що люди вже... Ну, цей час люди вже реально, половину людей спини вже нема. Тобто,
броніки, зброя, постійно тягати, це все копати, тобто ну, люди вже реально замучені. Людей не вистачає, тобто, ну, відповідно, десь якісь такі ротації, що там, наприклад, 6 на 6, ну, деяких підрозділів є такі, скажімо так, щоб було 6 на 6, наприклад, там, чи ще, ми просто не можемо, тому що ну, в ротах, якщо в роті там 60% особового складу, там, чи 50, що може виїжджати на позиції, то це великомощна рота людей. Ну. Останнє поповнення, яке нам прибуло, до нас приходило, це, напевно, було Літом ще, напевно. Mm. Люди штурмують Тису, я не знаю, там їдуть, тікають в іншу сторону. Таке, скажімо так. Ну, тут, що можу сказати, тут ТЦК не ходить, тут вони mm. тут були в безпеці. Ну і чим далі, тим більше військові зруші. Ну, сама мощна піхотна зброя, це я вам покажу. Ось вона. Да, от вона. Бачите, от. Сама мощна. Все, побігло. Строїмося кожен день. Копаємо. До мене приїду, всі лопати поламаю, чесно. Всі, повністю. В огороді точно садити нічого не буду. Ой. Я їх просто в ряд виставлю і подарву всі лопати ці. Русські взагалі не укріпляються. Ну, блін, взагалі їх можна, да, русскими називати? Їх можна по-народному, по-нашому, да? Підари. Підари, можна, да? Ну, блін, я кацапи, русські, мені аж тошно становиться, коли я так виражаюсь культурно. Ну, вони взагалі не укріпляють свої позиції. Ну, я говорю, що позиції їхні швидко розбиваються, ну, вони як таракани лізуть. Mm. От, блін, от реально, їх козлов завалиш, вони опять прибігають, опять сидять, блін. Эти буряки, блін, господи. Борщі, блін, приправа, блін, борща. Їх дуже багато. Вони, буває, слышно, що між собою стріляються частенько. В плані, допустим, ведення бою, ну, вони взагалі як-то все... на удачу делают, абы вот количеством берут. Вот даже бывает, они могут людей своих послать без броников. Не, ну вообще это в принципе логично, правильно, потому что ты маневры не становишься. Ну, без каски, без броника, блин, чисто ты думаешь быстренько так штурманешь, если там типа идиоты сидят. Не знаю, хочется уже домой, конечно, очень сильно. Считаю, что уже 2 года, конечно, тяжело воевать. Третий. Ну, третий еще выдержу. Ну, кукушка поедет точно. Ты уже, блин, я уже просто своих даже детей не узнаю, когда приезжаю в отпуск. А про жену-то вообще молчу. Ну, так, каждый день общаюсь с ними. Ну, тоже... Пиши каждый день, а что ты будешь каждый день писать? Начинаешь им показывать фотки, рассказывают, они говорят сразу, ой, все, не надо, мне плохо, меня тошнит, голова крутится. Ну, только что тебе рассказывают? Что труп показывает? А? Вы что, мертвых россиян им показывает? Ну, 2 раза показал, потом перестал. Ну, я считаю, что они вообще должны знать, что здесь происходит, даже родные. Ну, это не обязательно там на общую публику, там, да, вот сейчас Facebook повыкладывать, трупы там русских там валяются. О, смотрите, лежит, не просыпается. Все, бурят. А я познаю. Познаем. С этой стороны посадки тоже было. Потом следующая посадка так показывает, десь метров 100. Вліво по посадці теж лежать. Ну там багато. Реально багато. Подиви на його турнікет. Це ж цей жгут есмарха. Тампони. То це правда? Що? Що вони тампони використовують для тампонування? Ну, броніки в них якісь слабенькі. Та це так, я думаю, що це наші поймали. З виду вони слабенькі, в них екіпіровка нормальна. То, що розказують, в них і пах закритий, в них все закрите, як і в лапі. Так. Звісно. Ці сказки, що нам розказували в началі Арестовичі, це тема вже як-то для лохів яких. Коли ти його все бачиш, не знаєш, там легко нас.
У нас и ласки бегают, вот так прямо, да, приходят там, у нас тут кот еще есть, она, ласка забирает только кота еду и убегает. Тут крысы бегают тоже там, между собой они там бывают воюют, что-то ссорятся. Домашние. Вот, да, да, серьезно. И мыши, вот это все, тут такой, тут на такой будет устраивать. А мы, когда мышей было, то вообще-то, наверное, мы ловили в день мышеловками, ловили на две мышеловки по 100 штук, именно с блиндажа, с одного вот этого блиндажа. 100 штук за день? Просто так, ну это как охота, как рыбалка вот есть, ну или да, вот, когда, да, мы так выставляем, и ты смотришь там какой-то фильм, там, тыщ, по две штуки, и вот этот пакет, потом попа в пакетике, так, сколько, ну на вес уже такие, да, ну грамм 800 будет, уже такой был, ну все, такие молодцы, да. Нашего котика не хочет сфотать? Да. А я вам так, не, лучше может не принести, а показать просто. Это же Матвеюшка, психолог. Справляется здесь своей работой психолога? Да. Он на довольствии сидит у нас. Тоже график чергования у него свои. Так реально чувствуешь, когда плохо, приходит на тебя, ложится и такой начинает там шесть, вот, там успокаивать. Только на ротации не ездит, да? Да, да. Мамин хоче обійматися. Ні, ну так він хоч потягнутися, ну просто проснувся так. Що солдат в окопах думає про зміну головнокомандувача? Я скажу, якщо чесно, не на часі це було. Ну, неправильно це зробили. Мені так кажется. Почему? Потому що, ну, да, как бы. Коней на переправе не меняют, ну так на русском языке кажуть, мне так кажется. А там, ну, Сырского, про мало кто про Сырского что скажет, ну вообще, по сути. И вот он, какие операции. Ну, будем надеяться, что это было правильное решение, будем надеяться. Вот там. Нам, в принципе, все равно у нас одна задача, ну, у солдатиков, у офицеров, у сержантов. Свой рубеж удержать. Вот так каждый свой рубеж. А командование там меняется. Главное, чтобы они не совершали ошибок, которые нам будут стоить потом, ну, жизни, ну, даже этой территории жизни. Чтобы они, ну, не сделали такого ничего. Велика новосілка, можливий авіаудар. Всім перебувати біля укриттів, обмежити пересування. Це ще утро, у нас зараз взагалі так тихо, ну, в смысле, такого нету. А то це ворожі FPV, це взагалі така напасть страшна. Йдеш, куди б ти... Ворожі FPV. Вот, только... Такая гадость, я говорю, то куди б ти не вийшов, там, то ли ти йдеш, там, я не знаю, какие-то задачі свої делать, везде FPV. Ти ж не знаєш, откуда вона може прилететь, это, ну, как... Это такой ужас. За 16 кілометр ми йдемо вже. Я от іду і дивлюсь. За ці два дні стільки так втомилася, я взагалі не знаю, як вони військові. Іноді відповідають на мої запитання, чи ти втомилась, то вони за два роки кажуть, ні. Це дуже тяжко. Стісняємося. Що, до нас не часто ходять в гості. Ну так, я тільки вас на ютубі бачив. Серйозно? Ну так, дивився. Що дивилися? Та пару випусків громадського там з хлопцями. Чого ти відома? В узких бліндажах. Стандартний. Я ще кажу, хороший бліндаж, кажу. Євро, можна сказати. Бувають і похуже.